Друзі, ну ж бо здогадайтесь, звідки примандрувала до нас турецька ангора? Абсолютно вірно. З країни, що омивається 4 морями, де живуть гостинні люди і можна їсти рахат луком жменями. У Туреччині цю пухнасту дуже шанують. В інших куточках світу від неї також у захваті. Найбільш особливими вважаються ангори білого кольору. Та кожному до вподоби буде не лише забарвлення шерсті тварини, а й її товариськість, кмітливість. Кицю з легкістю можна навчити виконувати різні трюки – відкривати двері чи приносити певні предмети господареві. До того ж, турецькі ангори дуже балакучі і зможуть потоваришувати не лише з дорослими чи дітьми, а й з іншими тваринами. Сидіти на одному місці вони не надто полюбляють, тож від цієї породи можна очікувати безладу в будинку. Якщо хочете тримати вдома таку улюбленку, приготуйтесь до того, що іграшки будуть розкидані по всіх кімнатах. Дуже кумедно спостерігати за ангорами. Вони грайливі та граційні, обожнюють висоту, тому не дивуйтесь, якщо раптом побачите свою красуню на найвищій поличці або шахі.